Я наголошую, щоб обов'язково питання 4257 розглянули в першу чергу вівторок. Чому? Це питання стосується виплати пенсій нашим громадянам на територіях, які не підконтрольні, або тим часом, не повністю підконтрольні українській владі. І ще додатково включити, це питання вже з усіма погоджено. Це в другому читанні 3252 моєго колеги Третьякова, який потрібно прийняти, щоб до пенсійного забезпечення наших військовослужбовців, резервістів, учасників добровольчих об'єднань, які були в АТО. І також це стосується пенсійного забезпечення, пенсії по втраті годувальника цим родинам загиблим. Дуже прошу включити.